Вітаю вас у ефірі «Таврійські новини». Ми розповідаємо про головні події сьогоднішнього дня, 2 травня, в студії Анна Корбова. Коротко про таке. У Херсоні святкували День прикордонника України. Близько 200 військовослужбовців цього дня нагородили медалями за сумлінну службу. Херсонка Вероніка Мікула перемогла у конкурсі молодих дизайнерів, що проходив в Одесі. З нею спілкувались кореспонденти Суспільного. Про це та інше говоримо докладніше. У Херсоні відбулися заходи з нагоди Дня прикордонника України. Зі святом військовослужбовців та ветеранів служби привітали представники обласної державної адміністрації, міський голова, представники духовенства, рідні. Побували на заході і кореспонденти Суспільного. Херсонець лейтенант Сергій Квіточка у прикордонній службі 2 роки. Говорить, вирішив стати військовим, коли скрутні для країни часи настали. Починав службу ще з відділу прикордонної служби Херсон, потім служив в Херсонському прикордонному загоні, а зараз проходжу службу в регіональному управлінні Золочорноморському. Служба подобається, відношення до людей дуже позитивне. Змінюється відношення до військовослужбовців зі сторони керівництва. Більше вже йде європейські стандарти. Відходимо від давніх часів, коли все було дуже затягнуто, так сказати. Зараз це більш легше служити. Капелан Михайло Притко розповідає, прикордонники – особливі люди. Насправді церква не може бути осторонь наших захисників, наших військових. І ми завжди не тільки з ним співпрацюємо, ми з ними дружимо. Так, буваємо різні і по різних містах, по різних загонах, і на сході нашої держави, в принципі, по всій Україні. Скажіть, а приходять військовослужбовці до вас у своїх особистих якихось речах, звертаються за допомогою? Це є невід'ємна частина нашого служіння і завжди. Хлопці, дівчата приходять і ми спілкуємося про особисті речі, про речі, скажімо, по службі і стараємося допомагати кожному. Скажіть, які наші прикордонники? Ви з ними пліч-о-пліч, які вони? Неймовірні. Чому ця неймовірність? Тому що вони специфічні, вони не такі, як всі. Та, мені подобається їхнє ставлення до суспільства, мені подобається їхнє ставлення взагалі як і до священників, тому що ми працюємо разом з ними. Тому от саме їхнє ставлення, які вони є. Для нашого міста це особлива подія, адже Херсонська область – один із південних кордонів України. І ми, херсонці, добре розуміємо важливість прикордонної служби та впевнені, що тільки сильні духом люди стоять на захисті кордонів Батьківщини. З привітальним словом до присутніх звернувся начальник Азово-Чорноморського регіонального управління Державної прикордонної служби генерал-майор Володимир Бондар. Дорогі прикордонники, шановні ветерани, від щирого серця вітаю вас Днем прикордонника України. Сьогодні, коли ми відзначаємо 101-ту річницю Українського прикордонного відомства, прикордонники Незалежної України своєю мужністю, відданістю Батьківщини та професіоналізмом довели, що є гідними спадкоємцями українських героїв, які утверджували українську кордонну службу та її державний кордон. Щиро дякую всьому особовому складу за самовіддану службу та працю на благо нашої країни. Особлива вдячність сім'ям прикордонників за вашу підтримку і розуміння, за тепло і любов, які надихають та на гідне виконання нелегких завдань прикордонної служби. І смутком душі та болем у серці згадуємо загиблих побратимів та висловлюємо слова підтримки рідним і близьким загиблих та зниклих безвісті воїнів-прикордонників. Хвилиною мовчання пом'янули прикордонників, які загинули, захищаючи Україну. Близько 200 військовослужбовців цього дня нагородили медалями за сумлінну службу, ветеранів служби грамотами та відзнаками. Олена Проценко, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон.
Нагадаємо, кримський напрям прикордонних військ України було створено в Автономній Республіці Крим 25 березня 2000 року. 2002-го перейменований на Азово-Чорноморський з місцем дислокації у Сімферополі. Після анексії Криму підрозділ був передислокований до Херсона, де прийняв під своє командування ділянку відповідальності, що знаходиться на адмінмежі Херсонської області та тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим, а також частини Миколаївської і Запорізької областей. Благодійну виставу «Великодні чаювання» показали в Херсонському академічному театрі «Ляльок». Близько 100 дітей віком до 10 років разом з батьками подивилися виставу, взяли участь в ігрових сценках, які підготували студенти Херсонського державного університету. Від представників духовенства діти отримали подарунки. До початку вистави дітей залучають до ігрових сценок. Сюжети казок пишуть студенти. Вони і виконують головні ролі. Я сьогодні граю у цій виставі кота. Звісно, я отримую задоволення, адже я впевнений, що ми робимо дуже добру справу, коли бачимо очі, маленькі очі наших глядачів, наповнені щастям та любов'ю, то розуміємо, що робимо все це не дарма. Я бухгалтер в військовій частині, служу вже другий контракт, прийшла з дитиною трохи розповісти про свято, щоб нам допомогли показати, і гарно провести час. Дуже любе, полюбляє. Ми забрали її з садочка замість сну, ну я думаю, ми нічого не потеряємо. Майже 10 років в театрі існує традиція готувати на Великодень благодійні вистави. Організовують їх студенти Херсонського державного університету разом зі священниками та акторами театру, розказав нам Ігор Семеніхін. Для дітей, військовослужбовців та тих, чиї батьки загинули під час бойових дій на сході України, такі заходи проводять 5-й рік. У мене це ювілейна така якби благодійна акція. Це рівно сьогодні 5 років, як я цим займаюся, як я очолив цей такий благодійний проєкт наш спільний між церквою і педуніверситетом нашим Херсонським і Ляльковий театр, звісно. І у нас сьогодні великодні чаювання, тому що на Пасху ми завжди зустрічаємося в колі родини, в колі самих найближчих, найрідніших. І що, можна сісти просто, як то кажуть, в колі сім'ї, попити чаю. Так же само і тут. Це наша така християнська сім'я, коли ми збираємося всі. Вистава називається «Великоднє чаювання», про те, наскільки воно корисне на Пасху збиратися рідним і близьким нашою сім'єю, відзначати світле Христове Воскресіння. Для наших студентів головне, що вони мають можливість грати на професійній сцені, ще навчаючись в університеті і працювати в команді, розповідає завідувачка кафедри культурології Лідія Лимаренко. Це чудово, що наші студенти всі проходять, можна сказати, школу майстерності казок. Вони зростають професійно, зростають творчо, бо вони самі пишуть. Звичайно, разом з нами, викладачами, вони пишуть сценарії цих вистав, вони пишуть сценарії інтермедій. У цьому році інтермедію готує другий курс під керівництвом народного артиста України, нашого колеги, доцента Бориса Володимировича Чуприни. Музику нам пише заслужений діяч мистецтв Олексій Пономарьов. Хореографія у нас старшого викладача кафедри хореографії Інни Білоусенко. Тобто, ви розумієте, все робиться в команді. Семирічний Володя прийшов на виставу з друзями і мамою. Жили собі сусіди на вулиці, одні два хлопці не посиди, великий і малий. Усім були не схожі два сусіди хлопчаки. Один поводив зможе, а другий навпаки. Кожен рік ми готуємо, діти готують, студенти, нову виставу, нову ігрову програму. Зайняті другий, третій курс традиційно в цьому святі. І сьогодні ми також підготували нову виставу казкову, нову ігрову програму, яку зараз, до речі, почнеться. Дві вистави в нас. Сьогодні ми покажемо. Гадаю, що глядачам буде цікаво. А всі дітки, які прийшли сьогодні на виставу, додивилися її до кінця, обов'язково отримують ось такі подарунки.
Триває вистава 35 хвилин. Яскраві декорації, музичне оформлення, відеосупроводження. Головний режисер театру говорить, що студенти врахували ці аспекти, щоб зацікавити дітей. Олена Проценко, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Учениця Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну Вероніка Мікула в конкурсі молодих дизайнерів «Погляд у майбутній південь», що проходив в Одесі, посіла друге місце. Кореспонденти Суспільного поспілкувалися з переможницею регіонального відбору. Вероніка Мікула подавала на конкурс 5 ескізів колекції одягу «Стиль міста», з яких 3 образи члени журі відібрали у регіональний фінал, що проходив у середині квітня в Одесі. Разом зі мною працювала команда, розповідає Вероніка Мікула. Потрібно було представити колекцію, концепцію, ескізи відправити, що їй було зроблено, і від нашого училища було запропоновано 3 колекції, проте пройшла саме моя, яка була створена в стінах навчального закладу. Там також створена творча група колективу. Це перший раз, коли ми так працюємо із учениками училища. Були розроблені ескізи, і вони прийшли, і потім нас запросили саме на цей конкурс. Дизайнером мріяла бути, навіть недобре розуміючи, що воно таке, говорить Вероніка. Тому спершу закінчила Херсонський національний технічний університет. Я хочу сказати, що мені, наприклад, навпаки подобається, тому що саме в університеті розкрили мої якісь таланти творчі, і тому тепер в подальшому я більш трошки по-іншому сприймаю ескізи, і, тобто всю цю професію, і тобто вже деякі навики в мене є, мені трошки легше, ніж другим моїм колегам і дівчаткам, тому я, наприклад, мені навпаки так краще. Мені цікаво пізнати абетку професії, розповідає Вероніка. Від придумати ескізи, потім все це самому розкроїти, пошити, тобто знати технологію, тому що якщо в мене будуть якісь працівники, щоб я могла з ними як спілкуватися на ми, щоб друг друга розуміли. Люблю експериментувати з тканинами, з фактурою, говорить Вероніка. Мені подобається працювати з різними тканинами, тому що мені більше подобається експериментувати з техніками, тобто створювати якісь такі фактури. І тому сказати, що саме якась одна тканина, я не можу, а створювати якісь цікаві моменти. Також мені подобається вишивати бісером, тобто створювати якісь такі цікаві фактурки. Мені складно відповісти на питання, хто мій кумир в професії, розповідає дівчина, але кожен дизайнер має якусь цікаву фішку, як говорять, але мені більше, мабуть, подобається дом моди Шанель, тому що вони саме працюють із фактурами, придумують цікаві, інтересні фасончики, фасони, тому вони мені більше подобаються. Вероніка – наша гордість, говорить старша майстриня училища Наталя Парафіленко. Вероніка здобула перемогу як і для себе, так і для нашого навчального закладу. Ми дуже цим пишаємось. Для нас дуже важливо, що в нас навчаються такі талановиті учні. І це дуже приємно працювати з такими учнями. Олена Проценко, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. І поки що це всі новини. Більше інформації о 20:30. Тоді ми з вами і побачимось. Приємного вечора.